Дорогі єпископи, всечесні отці і богопосвячені особи, дорога семінарійна спільнота та студенти Теологічного інституту, возлюблені у Христі брати і сестри. Описана в сьогоднішньому Євангелії історія життя митаря Матея відкриває нам правду про міць Божого Слова і про покликання, яким Господь обдаровує кожну людину. Ця євангельська розповідь також усвідомлює нам правду про те, що, чуючи Божий голос, відповідаючи на Його заклик, ідемо за ним, реалізуємо поставлене нам завдання. Сказані Ісусом слова «Іди за мною» означають щось набагато більше, ніж коли би хтось почув ці слова з уст звичайної людини. Під звичайним висловом «Іди за мною» розуміємо, що хтось когось запрошує бути його прихильником, доєднатися до його руху, прийняти його стиль буття. Коли Господь говорить «Іди за мною», то це означає «Я доведу тебе до мого предвічного Отця, звільну тебе з неволі гріха і смерті, обдарую вічним життям». В сьогоднішній Євангелії слова «Іди за мною» мають ще інше значення. Матей має стати апостолом. Грішник і митар, якого зневажали люди, буде вибраним до грона 12 головних свідків життя і вчення, смерті і воскресіння Ісуса Христа. Матей, будучи Ісусовим свідком і апостолом, мав взивати інших до того, щоб йшли за Христом, залишали гріх і наповнювалися вічним життям. Завдяки почутому поклику, який лікував душу Матея, він отримав теж нове серце, здатне любити Бога і ненавидити гріх, а також бачити в Ісусові свого Господа і Спасителя, який оздоровляє і рятує. Ті, які подорожували літаком, знають, що на кожному більшому аеродромі є спеціальна кольорова машина. Її завданням є проводити по спеціальних плитах великі літаки, щоб ті безпечно зайняли свою злітну смугу, коли підіймаються вгору чи без перешкод дісталися місця очікування. На такій машині є напис ангельською мовою «Слідуй за мною, іди за мною». Цікавим є видовище, коли маленьке авто допомагає величезному повітряному судну прибути на властиве місце, зберігаючи порядок, лад і безпеку. Схоже є і в нашому житті. Надходить день, і ми зустрічаємо когось, хто каже «Слідуй за мною, іди за мною». Це означає, що зможеш безпечно жити, не блукатимеш, не загубиш правильного життєвого шляху. Очевидно, той хтось – це Ісус Христос, який є дорогою, правдою і життям. Він є світлом, яке запевняє тих, які на ним ідуть, що не будуть блукати у темряві. Дивлячись на Матея, варто задуматися і запитати себе,
Чи моя зустріч з Ісусом змінила мої цінності, моє мислення, і чи мої слова і вчинки уподібнюють мене до Христа? Любі, хочу всім нам тут зібраним усвідомити, що розпочинаючи новий навчальний у Теологічному інституті рік, ступаючи на шлях пізнання і поглиблення знань, ми відповідаємо на Божий заклик «Іди за мною». Кожен відповідно до свого покликання. Семінаристи, щоб стати Ісусовими священниками і душпастирями вірних, а мир'яни, щоб у щоденному житті свідчити про Христа і Його переможну дію. Проте, як добре слідувати за Ісусом, повчає книга мудрості Сираха, бо мудрість і повчальність – остра Господні, вірність та лагідність йому до вподоби. Не будь нечуйним до остраху Господнього і не приступай до нього серцем подвійним. Таку дорогу наслідування Господа вибрав і доктор Генрік Мосінг, званий отцем Павлом, якому був присвячений симпозіум. Цей лікар-науковець і священник казав: «Хто нікому не допоміг, той змарнував життя. В житті можеш все робити, працювати, відпочивати, але не можеш сидіти без діла». Ці мудрі слова нехай для усіх вас будуть вказівкою, щоб не марнувати життя і не відноситися легковажно до поставлених вимог, адже ви потрібні світовій церкві. Люди потребують дороговказів. Генрік Мосінг, будучи лікарем, служив з знаннями і навиками з медицини. Помагав хворим їхніх тілесних недугах. А будучи священником, у важкі небезпечні часи ніс вчення Ісуса і Його таїнства в далекі закутки Радянського Союзу, особливо туди, де не було душпастирів. В його житті і праці бачимо героїчну віру, заохоплюємося його відвагою, дивуємося його рішучістю. Тож нехай у цьому розпочатому новому навчальному році і в подальшому нашому житті Генрік Мосінг, лікар і священник, буде нам прикладом того, як реалізувати Божий поклик «Іди за мною». На закінчення, як додатково для вас мотивацію, хочу зацитувати слова святого Йоанна Павла ІІ. У цьому світі будьте носіями християнської віри і надії. Щодень живучи любов'ю, будьте вірними свідками воскреслого Христа, не відступайте перед перешкодами, які з'являються на вашому життєвому шляху. Розраховую на ваш запал і відданість Христові.